Понад 150 першокурсників морського училища номер 3 Одеської юракадемії стали курсантами. Церемонія посвяти відбулася на плацу учбового закладу у присутності старшокурсників, викладачів та батьків курсантів. З кожним роком бажаючих вчитися тут стає більше. Ми набираємо все більше і більше оборотів, приймаємо все більше і більше ребят. К нам в училище благодаря государственному заказу, благодаря стараниям Сергія Васильевича, который нас поддерживает, выделяет нам, выбивает, лоббирует нам квоты. И благодаря этому мы функционируем и учим ребят. Значит, сегодня был день посвящения наших первокурсников в курсанты. Это добрая морская традиция нашего училища, которому уже объединенному училищу 3-му и 14-му 75 лет. Близько 20 років тому училище стало структурним підрозділом Одеської юридичної академії. Саме завдяки цьому учбовий заклад вдалося зберегти. Сьогодні тут здійснюють підготовку мотористів першого і другого класу, матроси другого класу, токарі третього розряду. Крім цього, відкривається ще одна нова актуальна спеціальність – зварювальник. Сергій Васильович Ківалов підтримує училище номер 3, де випускаються настоящі моряки. А моряки – це візитна карточка міста-героя Одеси. И Сергей Васильевич поддерживает именно то, что они учатся у нас, в нашем высшем учебном заведении. У них есть хорошая подготовка, физическая, хорошие знания, хорошие получают они наставления. Після вручення курсантських погонів училище повним складом пройшло урочистим маршем під оплески усіх присутніх. Новоспечені курсанти кажуть, що за місяць, який вони вже провели в училищі, встигли оцінити переваги закладу та високий рівень викладацького складу. Всем первым курсом мы принимали присягу и клялись в том, что будем очень хорошо учиться. Я хочу выразить от всей своей группы и от всего училища огромную благодарность за то, что посвятили нас в моряки. Строго тут очень. Дисциплина, то есть тут на высшем уровне. То есть тут намного лучше обучают, чем в школе. То есть я за месяц учения здесь понял материала больше, чем за год в школе. Тепер на юнаків очікує 3 роки цікавого навчання, яке дозволить їм стати справжніми фахівцями морської галузі. Адже базис, який вони отримують в училищі, вже пройшов перевірку часом та цінується усіма профільними вишами та роботодавцями.